До нас завітав Богдан Килічавий, голова Копачунецької міської територіальної громади. Окрім того, віднедавна голова Асоціації об'єднаних територіальних громад Тернопільщини. Вітаю вас, пане Богдане. Доброго дня. Трішечки зараз, можливо, більше нам розкажете про зустріч з міністром аграрної політики і продовольства України Романом Лещенко. Мало дуже було інформації про це в мережі. Про що говорили взагалі, яка суть і зміст, філософія тої здебанки була? Я так розумію, що зміст був у тому, щоб зібрати голів громад, поспілкуватися, тому що коли змінюються правила гри, коли новий закон вступає в дію, такий, на мою думку, доволі революційний, то, звичайно, що є деякі моменти, які на практиці можуть одному чи іншому руслі виглядати, тому люди безпосередньо, голови громад, задавали, ставили питання, і пан міністр відповідав на них. Про ринок землі ви маєте на увазі? Так, це стосовно ринку землі. Можливо, от нам кілька проблемних таких питань скажете? Зачіпалися питання стосовно земель державної власності, стосовно передачі їх в комунальну власність, так? Якщо передача конкретно в комунальну власність, то також там є деякі моменти, яким чином їх отримувати, тому що навіть, наприклад, нашої громади зараз ці землі не проінвентаризовані, тому нам потрібно, це невелика складність, в принципі, але також є стосовно продажу іноземцям, також проговорювали, стосовно взагалі продажу сільськогосподарської землі, це якраз моє питання, яке я ставив, чи буде в подальшому розглядатися можливість продажу землі сільськогосподарського призначення, яке є на балансі комунальної власності громади, то теж наразі будемо спостерігати, як відбуватиметься оренда, чи орендарі будуть добросовісні, наскільки буде працювати цей весь процес, і тоді вже спостерігаючи, будемо робити якісь висновки. Я дуже радий, що громади дослухаються, до голів громад дослухаються, тому ця зустріч була такий хороший жест діалогу, співпраці різних органів влади. Про співпрацю. Мав бути підписаний якийсь меморандум. Підписали, не підписали? Про співпрацю кому з ким взагалі? Сьогодні? Я не в курсі за меморандум сьогоднішній, можливо, я десь виходив і не все чув. Вчора, я не знаю, не можу нічого сказати з цього. Окей, добре. Так. Про інвентаризацію ви вже почали. Я хотів вас про це запитати. Проблема в тому, що попередники не інвентаризували, чи в чому проблема взагалі? Не вся земля, яка в державній власності, яка передається громадам, на даний момент вона не вся є проінвентаризована, тому, відповідно, коли вони, ці земельні ділянки приходять згідно закону до нас, люди пишуть, ніби вже як починають писати на них заяви, а ми не можемо чітко визначити, немає кадастрового номера тієї чи іншої ділянки. Тут в чому складність це зробити якнайшвидше? Ви ж в цьому зацікавлені. Так, це кошти, це процес. Це не є там супервелика складність, але просто така ніби як невеличка колізія відбулася. А кошти, тепер це треба робити за кошти громади, так? До цього можна було за кошт держави зробити. Якщо б держава робила, то це за кошт держави було б, а зараз і також з міністром говорили, що громади повинні бути зацікавлені в цьому в першу чергу, відповідно господарювати над своїми землями, тому це вже якби на громадах відбувається. А ці землі державної власності, які передають в комунальну власність, це вас сильно зачепило? Багато це територій чи ні? Ні, відносно не багато, але теж є ці території. Це сільськогосподарські зазвичай поля, так? Так. Ліси, наприклад, чи якісь охоронні території, заповідники такого? В нас є заповідник, Яблунівський заказник. Його, в принципі, ми ніяк з господарської точки зору і не мали би використовувати, так? І не використовуємо. І також є ліси недержавні, там невеличка частина лісу між селами Майдан і Тубрів, недержавної, яка не відноситься до лісгоспу, то теж наразі ми ніяк активно це не використовуємо. Ви, в принципі, можете на сесії цільове призначення землі змінити? Так. І якось використовувати? Деяких земельних ділянок, так. Якщо це стосується, залежно яких земельних ділянок, це складний процес. Добре, якщо ми про ліс, бо цікаве питання, передати в якесь комунальне підприємство, щоб воно тим лісом турбувалося? Це реальна перспектива на майбутнє, я думаю, так, ми просто ще до цього не дійшли. Чи знайдуться просто люди, які захочуть? І цей ліс не настільки великий, щоб ми там, знаєте, створювали під це велику окрему структуру, окреме комунальне підприємство, щоб господарювати на цьому.
Ну, це конкретно наш приклад громади нашої, але ну, я впевнений, що в кожній громаді там своя ситуація, тому кожен з них якось по-своєму розпоряджається. Зрозумів. Ми так швидко. Так, блок питань, що підготував. Хочу просто про вашу громаду трішечки так більше взагалі познайомитися. З чого живе громада, який маєте бюджет, взагалі, як будете розвиватися найближчим часом, якщо є якийсь план такий чіткий? Ну, наша громада є дотаційною наразі. Її бюджет в районі 85 мільйонів гривень. І, дотаційна в тому плані, що там більша частина грошей все-таки з державного бюджету? Так, велика частина грошей йде з державного бюджету. Наша громада пережила таких два кризових фінансових потрясіння. Це закриття колонії, тюрми. І також... Нещодавно відбулося. Це було два роки тому. І також, це ще до мене було, і також один великий агрохолдинг перереєструвався з нашої громади в іншу громаду. І вже податок там сплачує. Так, тому ми трошки просіли в цьому плані, і за рахунок, але ну, добре, що є можливість вирівнювання. Але загалом, якби ми живемо за рахунок, ну це аграрний край, за рахунок сільського господарства, також ковбасні вироби, я думаю, що це такий недооцінений до кінця потенціал. Стосовно, якщо туризму, ми тоді більше фокусуємось на гастротуризмі. Ну, але так, але хотілося б більше диверсифіковувати економіку, хотілося б більше працювати з інвесторами. Це, ну, в принципі, такий моя, напевно, найбільша така сторона, за яку мене вибрали люди. Але наразі це дуже короткий період. Ви на це і вчилися, так? Ну, так, я працював в схожій сфері з місцевого економічного розвитку, консультував громади. Дивіться, якщо я запитаю, якими є найбільші ваші проблеми, окрім того, що ви дотаційна поки що область, які, не знаю, з дорогами, з інфраструктурою, можливо, є якісь проблеми, з чим от зараз працюєте, такими найгостріше? Ні, ну з дорогами, звичайно, що це проблема, але дорога – це поточна справа, і зрозуміло, що ні в кого немає вирішення там стосовно того, як всі дороги одночасно зробити. Це велика також проблема, з якою ми також справляємося, маємо план. Сміттєпереробка – це велика глобальна проблема, в нас також, вона існує. Тому, у вас є сміттєпереробні лінії? У нас є тільки сміттєзвалище. Але ліцензоване хоча б. Воно є ліцензоване, так, але ну, все рівно це не міняє суті, що по суті, ну, поводження з твердими побутовими відходами – це має величезний потенціал, ну, і потрібно великих вкладень, і також потрібна певна кількість сировини. Тобто, ми вже вивчали питання, що для того, щоб, наприклад, будувати сортувальну лінію, навіть якщо хтось буде інвестувати, то нам потрібно ну, хоча б 50 тисяч жителів сміття, яке продукує така кількість жителів. Щоб воно вже було вигідно, щоб воно було рентабельно. Так, і тому треба об'єднуватися з іншими громадами, ну, і це велике капіталовкладення. Це так. Ну, але це також велика проблема, яку я бачу постійно. Пане Богдане, ви працювали фахівцем з місцевого економічного розвитку у Києві в міжнародній програмі, це так, це програма матеріально-технічної допомоги USAID «Добре». Так, правильно. Завдяки цій програмі на початку створення громад багато громад піднялося насправді. Люди робили там дорогу, можливо, за кошти, так, за ці гранти. Хтось садочки там ремонтував, водопроводи робили люди. А багато взагалі громад отак, можливо, вперше про це чують взагалі, ну або точно не брали участі в цих грантах. Чому так взагалі відбувається? Коли заходить будь-яка грантова програма в Україну, особливо велика грантова програма, вона заходить відповідно під ті цілі, які прописує донор, і також з погодженням відповідного міністерства тут в Україні. Тобто програма «Добре» від початку було прописано, що вона буде діяти спочатку в 7, потім в 10 обраних областях України, тобто не в усіх, і громади будуть туди потрапляти на основі відбору. Тобто також навіть коли громада заходила, добре заходило в Тернопільську область, воно відбирало тернопільські громади. І вже тоді був ніби такий якби підхід більше, щоб не допомогти всім потрішки, а сфокусуватися на конкретних, окремих, найбільш мотивованих на думку донора громад, щоб будувати оці історії успіху, щоб на прикладах тих чи інших громад інші сусідні могли підтягуватися і бачити, що все можливо. Все-таки від людини залежить, від людини, яка очолює там ОТГ, так, громаду. Ну, так, успіх громади, так, якщо так. Деякі громади, наприклад, не знали про програму «Добре», тому що вони про неї не чули, або вони не подали заявку, або вони подали, але недостатньо сильну і не пройшли відбір. Тобто, а ті, котрі природно, напевно, сильніші, ті, котрі активніші, вони пройшли відбір. Ну, це так, я глобально міг зараз сказати. Про «Добре» менше чути на Тернопільщині. Воно так менше фінансує проєктів, чи взагалі не фінансує? «Добре» має свій цикл і має чотири когорти, чотири хвилі допомоги і відбору громад.
І четверта хвиля вже була сфокусована на Чернівецьку область, не на Тернопільську. Тобто в Тернопільській області програма «Добре» вже завершує свою діяльність, і зараз всі говорять в нашій сфері місцевого самоврядування про програму «Говерла», яка того ж самого донора USAID. Доволі схожа програма заходить в Україну. Угу. Вчора я якраз мав можливість познайомитися у Києві з її керівником новим. І всі чекають на цю програму «Говерла» і очікують, в яких областях і по якому принципу відбору громад вони будуть працювати. Тому програма «Добре», як і будь-який проект, вона має свою циклічність, має свій бюджет, має свій старт і фініш, і свою програму, яку повинна виконувати. Окей, якщо не «Добре», якийсь інший грант, якийсь інший проект, як його знайти, як взяти участь в гранті, так, угу, і перемогти? В чому, от, можливо, критерії успіху? Ну, потрібно якісно підходити до проекту, до процесу проектних заявок, до написання їхнього. Це має гуглити бути детально, чітко? Так, все має бути логічно, по-перше. Це має бути логічно, обов'язково має бути співвнесок, буде великим плюсом, якщо громада гарантуватиме не тільки з місцевого бюджету співвнесок до того чи іншого гранту. А там 30 на 70%? В програмі «Добре» зазвичай було 30 на 70, угу, але також зараз, мені здається, в тренді і більш стимулюється, якщо навіть місцевий бізнес, як третя сторона, як третій партнер, може долучатися. Тому, наприклад, в нашій громаді ми зазвичай стараємося при подачі на ті чи інші гранти, крім того, що писати гарантійні листи від нашого місцевого бюджету. Також ми співпрацюємо з нашою діаспорою, з компанією Mary Tracking, яка родом з нашої громади. І вони також допомагають нам і гарантують ті чи інші проекти. Суму, можливо, ви нам скажете, що означає «допомагає» і що таке міжнародний інвестор на гроші привезти? Дивіться, дуже простий, взагалі, дешевий приклад. От не те, щоб дешевий, ну невеликий, не складний. Є, наприклад, Британська Рада, в них є конкурс проєктів, пітчинг, і відповідно вони на нашому прикладі, як ми подаємо заявку, 35 тисяч гривень там на обладнання коворкінг-студії, там умовно в будинку школяра беремо, запрошуємо від донора, і 7 тисяч гривень ми там гарантуємо від міської ради, і 7 тисяч гривень гарантує наш місцевий, ну точніше діаспорянський з корінням копачинецьким бізнес. І таким чином ми підбираємо документи, складаємо в логічній послідовності заявку. Стараємося швидко комунікувати з донором, тому що зараз велика конкуренція. Ну, якщо хтось не відповідає на імейл або просто забув там написати тему листа або ще інші речі, порушення такої ділової комунікації – це зменшує шанси громади. А чим більше громада демонструє своє бажання, тим в неї вищі шанси. І також дуже важлива грантова історія. Тобто, якщо історія є якась, її потрібно показувати, і тоді вже цим громадам більше довіряють. Донор думає більше з точки зору не там допомогти цій громаді, бо вона така бідна, нещасна, а більше, що от ця громада може все, їй тільки бракує чогось, якоїсь одної деталі невеличкої, щоб скласти цей пазл, плюс ця громада може швидко і якісно освоювати ті кошти, які донор надає. Тому що для донора важливо це звіт, хороший, якісний, такий tangible, так, до якого можна доторкнутися, показати. Так. Пане Богдан, дивіться, от вас називають копачинецький реформатор з європейською освітою. Ну, я десь згідний з цим твердженням. Ви стали головою асоціації голів громад, так, на Тернопільщині. Так, минулого тижня. Як оцінюєте рівень підготовки от інших очільників громад взагалі, чи вони відповідають своїй посаді взагалі? Мені є дуже багато чого навчитися від інших очільників громад, особливо від тих, котрі вже працюють у цій сфері довше. Для мене це велика честь, що голови довірили мені і обрали мене, але і я, ну, дійсно знаю, що я можу чомусь в якійсь частині там з точки зору проектного менеджменту їх навчити, але також стосовно поточної роботи є в нас дуже багато хороших людей, які дійсно на своєму місці і знають, що роблять. Можливо, не мені правильно там оцінювати якусь політичну ситуацію в тій чи іншій громаді, але є реально в кого повчитися. Про політику дуже так коротко, буквально 30 секунд. Голова громади – це така і менеджерська посада, в тому числі політична, так? Так. Як домовлятися з своїми опонентами політичними заради вигоди громади? Ну, шукати спільні точки дотику. Є люди, яким щось подобається, є, звичайно, які критикують, це звичайний процес, природній. Але я думаю, що ми знайдемо мову з усіма, і в нас, в принципі, незалежно від того, хто від якої партії йшов, в нас є люди, які з нами, є люди, які конструктивно ставлять запитання, там
навіть долучаються, допомагають, ну, в плані там депутатського корпусу. Є люди, які більше критикують і критично ставляться. Я також до цього, ну, більш нормально відношуся, тому що це мотивує для того, щоб, ну, це трошки треба морально мати витримку, але це не дає засидітися, це постійний рух і праця. Тому у нас стосунки хороші, я думаю, що ми будемо їх ще покращувати. Пане Богдане, я вас запитаю про гроші, якщо можна. Так. Яка зарплата в голови громади Копичанецької? На руки 24 тисячі. Мало це чи багато? Залежно. Залежно. На своїй попередній роботі я отримував більше. Дивіться, про попередню роботу. Вчилися в Естонії, в Франції, так, працювали в Канаді. Так. Я розумію, що це в 12 разів більше отримували зарплатню, так? Я не буду вас питати, чому... Я розумію, що це якийсь поклик, мабуть, чи що повернутися на батьківщину і працювати за меншу суму, так? Бо хочеться якось покращити, мабуть, життя на батьківщині, так? То я не буду вас питати, чому ви це зробили. Я вас запитаю просто, як мотивувати от фахівців вашого рівня повертатися на батьківщину заради того, аби її розвивати? Дякую за запитання. Я це більше сприймаю як службу. Служба – це таке цікаве слово. Це можна сприймати як от, робота, яка мені приносить більше в мінус, так? Але я виконую заради блага. Це ви так сприймаєте? Я насправді думаю, що вищий менеджмент місцевого самоврядування повинен отримувати високу зарплату ринкову, вищу, ніж в приватному секторі. Але зараз ми на тому етапі, який ми маємо. Але водночас це має бути прозора зарплата. Як мотивувати людей? Я маю таку теорію, що якщо працювати з молоддю активно, з молоддю в громаді, і давати молоді брати відповідальність за ті чи інші ідеї, ті чи інші проекти, молода людина, трошки менторити її, молода людина, виходячи, залишаючи невеличку громаду, а в нас зазвичай молоді люди залишають малі громади, дати їм хороші спогади. Спогади того, що так, ти колись щось організовував, ти колись щось міг зробити для громади, і ти відчуваєш постійно якусь таку невелику вдячність своїй громаді, своїй спільноті, яка тебе випустила. І мені так пощасливилось, тому що коли я був школярем, я був президентом школи, і ми організовували дуже багато заходів, і ми організовували різні проекти, ми там рок-фестиваль організовували великий, такий міжобласний. Це мені таки заклало невеличкі спогади, невеличкі ниточки такі, що ось десь там є територія, є громада, є люди, які мені небайдужі, і яким в свій юний час, там шкільний час, я якимось чином допомагав і був затребуваний. І тому зараз я стараюсь робити так, щоб якомога більше молодих людей, які знаходяться в моїй громаді, мали доступ до того, щоб брати відповідальність за ті чи інші процеси, мали доступ до якихось хороших спогадів і реалізовували якомога кращі проекти. Тому в нас є молодіжна рада, в нас є молодіжний центр, і ми дійсно хочемо робити в тому числі ставку на розвиток молоді. Можна сказати, що готуєте собі заміну чи ні? Теоретично, так. Чому б ні? Я спокійно ставлюсь до того, що процеси потрібно автоматизовувати. Я думаю, що в будь-якій сфері хороший менеджер повинен досягати того, що на якомусь етапі він може відпустити процес, і він сам по собі відбувається. Тобто мені не подобаються моделі, коли голова громади тягне все на собі, і коли він програє вибори, або, наприклад, щось стається з ним, вся громада мусить перебудовуватись заново. Тобто дуже спокійно ставлюсь до того, щоб готувати свою заміну, але це, напевно, рано думати про це, оскільки я тут всього півроку. Я ще запитаю про амбіції. Вони ще поки що влазять в територію громади Копичанецької. Можливо, буде другий термін. Будете бажати захотіти залишитися тут чи ні? Чи десь це буде політична кар'єра в майбутньому будуватися? Чи чиновництво взагалі? Чи, можливо, приватний бізнес? Я зараз так стараюсь сприймати це все як досвід, як хороший досвід керівництва процесами. Тому для мене дуже важливий аспект – це репутація і дуже важливий аспект як зробити хорошу історію успіху на прикладі Копичанецької громади, тому всіх закликаю допомагати. Амбіція моя, вона
може бути різною, і я не буду там зараз якось загадувати якісь речі стосовно другого терміну чи ні. Хочу просто згадати, що в моїй сім'ї, в мене ще є дружина, яка також доволі амбітна і доволі високого рівня спеціаліст. Приватний підприємець, так? Вона в IT-сфері, так, працює. І, ну, якби, все також, ми з нею є команда, і все залежить від того, як ми будемо взаємодіяти. І кого, куди буде кликати та чи інша амбіція, чи та чи інша можливість. Наразі, я думаю, що дуже правильно зараз знаходитись тут, і це дуже хороший момент для змін. Зараз громади мають дуже багато повноважень. З ресурсами, як в кого, в нашому прикладі складновато, але, думаю, це все поправимо. І якщо все буде добре, ну, мені нормально працювати і далі тут, тому що все залежить від того, що ти робиш і яку користь ти людям приносиш. І хто тебе, мабуть, оточує. Так. Ви ще про ресурси, я хочу ще запитати про ресурси. Просто є така думка, що якби от дати гроші нашим громадам просто, і вони б змогли їх вкласти там в бізнес, в промоцію взагалі як себе, в дороги ті ж самі, то життя стало би прекрасним. Оця теза і життя за кордоном, бо ви маєте такий досвід. Там що, так багато грошей для громад, для таких маленьких містечок чи сіл? Мені здається, що за кордоном навпаки, все більш оптимізоване. Ми якось спілкувалися з одним вихідцем нашої громади, точніше, його родичі вихідці громади. Він професор піаніно в Сполучених Штатах, Славомір Добжанський. Ми його так знайшли, він до нас приїжджав, концерт робив. От, то, наприклад, він розповідав, що в Штатах в них немає такого поняття, як фінансування громадою музичної школи, як фінансування державою музичної школи, тобто все йде на самоокупність. Так само школи, як такі, вони мають дуже багато фондів випускників, лікарні також. Я бачив в Канаді, коли ми з дружиною просто пішли в кінотеатр, і знаєте, коли є реклама перед фільмом, показують в цій рекламі рекламу лікарні того району, в якому ти знаходишся, де вони, наприклад, тобі звітують в коротенькому ролику, що ми зробили, скільки людей ми вилікували, а ще ось яке обладнання нам потрібно, тому, будь ласка, долучайтесь, фінансуйте. Мені здається, що в нас також недооцінений оцей аспект краудфандингу спільного кошту. І це те, що я теж бачив в Європі. Тому що в Європі, там, чи в Сполучених Штатах, там, чи в Північній Америці, в них також нема такого поняття, що от нам достатньо грошей, от ми там по шию в грошах, там, так, і нам нема що робити, ми робимо там якісь успішні випадки. По-перше, колишній керівник моєї програми, програми «Добре», Беррі Рід, він був сіті-менеджером в Сполучених Штатах кілька разів, і він казав, що ніколи немає достатньо грошей для громади. Навіть умовно, наприклад, оплата праці в нас дешевша, там набагато більша, і це вже тягне гроші з бюджету. Наприклад, те ж саме асфальтування доріг, ми ж користуємося місцевим матеріалом, так само і вони там користуються місцевим матеріалом, розумієте? Тобто секрет не в грошах. В чому? Секрет не в грошах, а в управлінні. І управління повинно бути якісним, повинно бути оптимізованим, не повинні бути роздуті штати, не повинні бути люди взяті на роботу заради того, щоб вони просто взяті на роботу там за гроші. Так, от і все. Тобто кожна людина має бути на своєму місці, кожна людина має бути мотивована. Я думаю, що в цьому велика справа. І також, наприклад, я спілкувався колись з мером канадського міста Мілтон, то він казав, що я його запитував, а як же ж там, як там проектний менеджмент, як ви там гранти виграєте? Він каже, які гранти? У нас немає грантів, ми співпрацюємо з бізнесом. Ніколи. Каже, раз на колись, можливо, держава там нам спустить якусь субвенцію, але в держави є свої потреби, армія там і так далі. Каже, ну, ми працюємо з бізнесом, тобто ми, для нас це великий пласт роботи. А в Україні те, що я помітив, до недавніх часів бізнес і влада дуже мало перетиналися. І зараз те, що громади отримують податок на дохід фізичної особи, це вже починає включати громаду, міську раду, що ага, в нас тут є там бізнес зареєстрований, в нас є там ще якісь справи, десь ми можемо підтягнути наші доходи. А далі наступний крок – це допомога бізнесу. Ну, якби спочатку ми почали знайомитися з бізнесом, а далі громада
може реально допомагати. А так до цього в нас складалась така історія, що бізнес і влада – це два протилежних табори, які між собою воюють. Бізнес думає, що влада – це корупціонери, а влада, сидячи там за, ну, з мінімальним взагалі бюджетом, думає, що о, бізнес – це там якісь буржуї сидять, там їздять на море два рази там, в рік, як вони собі так можуть дозволити, такі от вони поганці. От, зараз я думаю, що ми якраз на тому етапі, коли влада з бізнесом може дійсно стати партнерами і співпрацювати на благо громади. І це те, що я бачу в Європі і взагалі в світі. Будемо сподіватися на краще. Мусимо на цьому ставити три крапки. Думаю, що ми ще з вами не раз тут зустрінемося. Дуже вам дякую. Богдан Килічавий, голова Копичанецької міської територіальної громади, був у нас в гостях.